Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. В мене вже немає часу. Хотіла трошки посунути. В мене такий модуль є, я в'юзки купувала на колесах. І поставила туди нарциси, тому що вони дуже-дуже ароматні. Сьогодні у нас парфюмерне відео, і не хочеться міксувати аромати. Оці от останні весняні травневі нарциси, ну, вони неймовірно пахнуть. Просто от я заходжу зі свіжого повітря, з вулиці, я от відчуваю цей аромат, особливо близько, коли, наприклад, сиджу на цьому диванчику, там читаю, або ж монтую відео для вас, мій коханий, вельмашановний глядач, то от відчуваю аромат нарцисів. Дуже-дуже інтенсивний. Залишили тільки от конвалії. Вони, до речі, не так пахнуть, як нарциси, тому що от, ну, too much. Ідею для цього відео мені підказала графіня. Вона повернулася з закордонних мандрів і привезла мені нові аромати. І вона була у Франції, заїжджала в Грас. Це, можна сказати, ну, як, неофіційна столиця світової парфюмерії. У мене декілька є парфюмерних відео, в яких я демонструю аромати саме з Грасу. Посилання я залишу в інфобоксі. І потім вона була в Дубаї. В Абу-Дабі і в Дубай, тобто в Арабських Еміратах. І там теж купила мені аромати. Саме Made in Emirati. І в цьому відео я хочу порівняти стійкість ароматів. У мене є дві нові ковтинки, жодного разу не одягала. І в кінці на одну ковтинку на рукав я набрізкаю аромати з Франції, а на іншу з Еміратів. І в мене є дві шафи. Точніше, в мене є гардеробна і шафа на балконі. І туди повішу ці ковтинки, а завтра ми повернемося до цих ароматів і порівняємо стійкість. Хоча стійкість ароматів – це дуже-дуже відносна річ. Ну, раніше аромати були дефіцитом в радянські часи. Я жіночка народжена в радянські часи і максимум там бачила у своїй двоюрідній сестрі Кліма. Це Lancôme Жінуар, ну, така класика, знаєте, от класика, Шанель Lancôme, це все ще знали. І, звичайно ж, аромати були рідкістю. Тому важливо був шлейф і стійкість, що ти нанесла один приск. І от навіть після там душу аромат ще був. З урахуванням того, що аромати ну, наносяться на одежу. Наприклад, я наношу не тільки на шкіру, а ще й на одежу. Я люблю от повертатися там, до аромату саме от, коли нанесу на рукав, на шалик, на светр, на верхню одежу. Да. І зазвичай там в процесі носки, правильно так казати, ну, в процесі життя аромату залишаються ноти бази. А вони такі от най-най-най-най-най-смачні. Ну, як на мене. От, тому давайте вже розпаковувати. Спочатку це будуть аромати з Грасу. Дуже відомий у всьому світі бренд Moulinart. І в мене є два аромати з цієї колекції. Колекція називається, чекайте, називається La Collection Personnée. В мене є два аромати. Vents et Marais. Це вітра і моря. І Madrigal. Да. Зараз я вам покажу. Є відео, на якому я розпаковую саме ці аромати от з цієї колекції. І я просила графіні купити мені ще три аромати. Вони коштують, ну, до 60 євро. Бренд Moulinart вважається такою от нішою. Ну, реально, це нішові аромати. Але цінова категорія досить доступна. От за 75 мл, 60 євро, ну, це дешево, серйозно. Інгредієнти. Я розумію, що зараз не тільки інгредієнти, які добивають в Грасі, тому що світ парфюмерії міжнародний. І дуже багато фірм, які постачають саме сировину. Але, як я кажу, калапуцяються ці аромати
у Франції, в Грасі. Але довгий час бренд Мулінар якось нічого такого цікавого не випускав. Відомий їх бестселер «Хабаніта», яка ще вийшла до «Шанелі номер 5» в 1921 році. Да, тому що в 2021-му відмічали століття з виходу «Хабаніта». І потім якось, ну, якісь були аромати, але, ну, здебільшого, мені здається, вони робили на замовлення для інших брендів. А потім в 19-му чи 20-му, ну, перед карантином, бренд змінив CEO, це правильно казати, і розквітнув, от реально. І оця от «La Collection Personnée» 2022 рік. «Вентвер» – це і цитрусовий солоний аромат, свіжий, от наче це весна на лазурці. Обожнюю його, але, знову ж таки, це начебто колонька от спочатку, але от тримається і має шлейф. Шлейф, ну і на мускусній базі. А аромат «Мадрігал» – це більш цікавий. Він в базі має пачулі. Хоча спочатку це квіти, це... А що тут ще спочатку? Я не хочу наносити, тому що сьогодні ще 5 ароматів. Да, квіти, ну, кажу зараз про базу. От спадкорки – це така от пудра пачулєва, красива. Така навіть, знаєте, трішечки така пильна. Цікавий, от цікавий аромат. Рекомендаціон. Ну, а сьогодні в нас на розпаковці «Ілле Дог». Да. Це перекладається як «Золоті острова». Ох, це ж золото, да? Я ж перекладала, але не записала. Якщо я не записую, я погано запам'ятовую. Мені дуже подобається пакування і дизайн саме от ілюстрації на коробках. Я зазвичай коробки викидаю, а оці залишила. Дивіться. Ну, дуже стильний флакон. От флакон, позиціонування, вся колекція виглядає шарман. Нічим не пахне. Нанесу на серветку. Ну-ка. Спочатку навіть от хвоя є. Да? Ну, хвоя, цитруси. Такі терпкі, терпкі. Наче от не сок цитрусів, а саме цедра. Я покладу сюди. І потім повернуся, тому що зараз дуже інтенсивний от аромат цитрусів. Це перші ноти, а вони летючі. 15 хвилин цитруси тримаються і потім до побачення. Але от вони задають тон аромату. Угу. Да, такі цитруси трішки. А, це от ягоди олівцю, олівець, да? Можжевельник російською. Так, давайте наступний. Аромат має назву В мене був пробник. До речі, бренд Мулінар чомусь робить пробники у вигляді серветок. Ну, от ароматичних серветок, саме у Де Перфам. Або ж оця от як у вигляді серветки, і там рідина. Відкриваєш, наче серветку, і виливаєш рідину. 1 мл. От на себе, отак от. Ну, якщо відкриєш, ти ж не закриєш вже. Ну, єдине, що можна там якусь кліпсу закривати, ну, незручно. Вже економлять, хоча скло це екологічно, навпаки. Ну, таке маленьке. Ладно. Так. Тут в нас, як це називається, якась абстракція. Не абстракція, а геометрична... Да, геометрична історія. Le parfum écho d'un moment, d'un souvenir, une invitation et désigne sa propre histoire. Зацініть. Який прононс! Друзі, якщо ви хочете правильно навчитися читати назви французькою,
французьких ароматів, рекомендую зайти на канал «Жінка Аромат». Пані Світлана кожен понеділок випускає такі невеличкі, коротенькі відео з правилами читання саме французькою. Рекомендаціон. Я залишу посилання в інфобоксі. Так, поїхали, друзі. Це буде щось, я впевнена, це буде щось цікаве, ну яке ще може це бути? Тут про якусь емоцію. По-різному можна сказати. Так, знаєте, здивована, але так трішки зверхньо, або так, з захопленням, сексуал. Ні, це вже оу. Ну, це так, знаєте, відраза. Ну, по-різному, да? Поїхали. Ох, клас! Такий трішечки маринований. Зараз скажу. Да. Ти, блядь, падла, можеш не їздити? Туди-сюди. Такі трішечки спочатку, знаєте, наче маринована хвоя теж, от мені здається. Да. Спеції. Ну, більше от, якщо перший. Іле дох. Такий мультигендерний, то це уходить в чоловічий сегмент. Ну і потім тут буде деревина. Да, сандал, ут, скоріш за все. Угу. Ваніль, але така гіркувата. Ну, він більше чоловічий. Але, знову ж таки, все відносно в ароматах. Шкіра може бути прохолодна, гаряча, погода, гормональний фон, ваш настрій. Потім ваша альфакторна пам'ять, ваш альфакторний багаж, він вже змінюється. І третій аромат вже з іншої лінійки. Це лінійка Les Allemands Collection 2015 року. Мабуть, я помилилася. І ребрендинг бренду Moulinar відбувся трішки раніше, 14-15 рік. Треба подивитися. От я пам'ятаю бутіки в 2009 році. Ні, в 2008. Перший раз я була в Парижі в 2008 році. Я була в Парижі, а потім ми поїхали на Лазурку. І ми були в Грасі, в Moulinar. У мене, до речі, є два флакони. Покажу в наступному відео, зараз не встигаю вже. Да, в 2008 році я була в Moulinar. І це все виглядало досить-досить так аутентик, шарман, саме от локал. От коли вже я була в 18-му році, там вже були там вже була оця колекція, вони змінили. Да, вони змінили рекламну кампанію, якось це все виглядало як міжнародний бренд. От цей колір пурпурний, фіолет став їх, ну, фірмовим кольором. Ціна на аромати з цієї колекції різна. Від, ну, щось 60-70, да, десь так, євро до 170. Не знаю, там пачулі, які ще. Вони коштують дорожче, тому що, ну, як нам розповідає бренд, зроблені з високоякісних матеріалів, високоякісної сировини. От, цей аромат графіні вона собі купила, але дозволила мені зробити розпакування і розповісти вам. Османтус. Я чомусь думала, що це моноаромати. А потім зайшла на фрагрантику, там такі піраміди, слухайте. Я вже була знайома з цим ароматом, у мене був пробник, але, ну, знаєте, зачарована, захоплена, обов'язково зроблю відліван. Це перед тим, як віддам. Це квіти. Це квіти османтусу, але вони, от наче цей квітковий букет на столі, де стоять величезні вази з фруктами. Свіжими, стиглими фруктами. Персик. От він прямо, от соковитий персик. Далі я чую трішки груші.
Далі, звичайно, тут квіти. Тут не тільки османтуші, троянди, жасмін і так далі. Ну і база, зараз чекайте, база тут, ну, мускус, зрозуміла, але, якщо не помиляюсь, не амбре, ваніль, да, ваніль. От такі фрукти соковиті і квіти, такий от мікс. Він дуже стійкий і шлейфить. Один приск, цього достатньо. Особливо, якщо прохолодна погода, може задушити. Дуже, до речі, схож на діптіх Fleur de Po. Дуже схож. Або ж на Fleur na Cotique. Це сучасний аромат. От сучасні, сучасне таке поєднання квітів і фруктів. Моє багатство. Ні, ну це не моє, ладно, нехай стоїть. Друзі, бренд Made in Арабські Емірати. Palm d'Or. Ну, я думаю, всі в курсі, що в Дубаї є такий намитий остров у вигляді, якщо зверху дивитися, у вигляді пальми. Хоча це ж золота пальмова гілка. Ще така алюзія до Каннського фестивалю. Palm d'Or, да? Ну, золота пальма. Арабська парфюмерія останні, я б сказала, 10 років дуже-дуже-дуже популярна. Дивіться, які пробнички в коробочках, такі як сумочки, зроблені. Але ми сьогодні розпакуємо два аромати. Nun і Honeymoon. Honeymoon – це ж медовий місяць, а Nun – це полдень, да? Як українською буде полдень? Південь. Блять, заклякло. Чекайте, як українською буде полдень? О півдні. Так, почнемо з Nun. Ці аромати коштують десь приблизно по 100 євро. Кожний, але була акція і знижка на два аромати. Ой, краса. Може дорожче коштують? Мені здається 100. Я дивилася на офіційному сайті. Десь там, да. Да, десь там. Такий картон, дивіться. Під шкіру пітона, да? Ну, якась рептилія. А, ні, крокодил. А крокодил – це рептилія? Рептилія. Поїхали. Це Nun. Чим нам пропонують пахнути о півдні? Ну, от флакон. Ой, який тяжкий. Ух, який тяжкий флакон. А флакон все одно, бачите, у вигляді купола мечеті. Хоча спочатку в Константинополі ж будували християнські храми з такими куполами. Та ж Айя Софія, це ж був спочатку християнський храм. Одразу. От одразу Удяра. Удяра в стилі Монталю. Або ж Франсіс Курджан. Rouge Baccarat. Да, от ця нота. Таких солодких, концентрованих квітів. Поїхали. Трішечки нанесу. Боже, ну на Rouge Baccarat. Один в один. Да. Тільки більш така димна. Я такий обожнюю, красивий. Але вони мене душать. Нанесу тільки на ковтинку. Rouge Baccarat. Один в один. Да. Пиццю. Давайте. Ви сюди, а ви сюди. І Honeymoon. Медовий місяць. Що нам пропонують? Медовий місяць. Ну, флакон іншого. Іншої форми. Але от чорне скло. Красиве дуже. Дуже красивий. Поїхали. Теж один приск. Тому що думаю.
Задихнемося всі. Таке дороге косметичне мило. І гумка, жувальна гумка. Баблгам, да. Да, баблгам. Але спочатку це таке от дороге косметичне мило, дуже дороге. Який цікавий аромат. Я думаю, буде дуже красиво в прохолодну погоду. Або ж в дощ. Але от його б я нанесла на руку. Достатньо. Так, друзі, йду за ковтинками і наношу. В мене є ковтинка такого кольору. Це що? Що за кольор? Що це за кольор? Це ж... Як це колір називається? Все забула. Ну такий переварений яєчний жовточок, да? Щось є. Сюди я нанесу османтус. Пріскнула. Да, османтус, достатньо. Я думаю, один аромат. Хоча ні, давайте ще один нанесемо. Оцей от... ні, хочу... Золоті острови. От. Запам'ятали, да? Отут Made in France, Molinar. А на чорну ковтинку... Я нанесу на один рукав, на лівий, Honeymoon. Робимо два приски, правильно? Два. Я там три зробила, але один не потрапив. А на правий – Palme d'Or. Блять, отак. Не хотіла ж на себе наносити. Все, кіцюні. Це буде в гардеробній, це в шафі на балконі. Друзі, дуже дякую, що ви провели зі мною час. Що ж я їх змішала? Дуже дякую, що ви провели зі мною час. Сподіваюсь, вам було цікаво. У результатах ви дізнаєтесь буквально через секунду. Ну, а я прошу вас віддячити мені лайком або ж дизлайком. Якщо ви не підписані на канал, пропоную вам це зробити. Якщо ви хочете допомогти розвитку каналу, зазирніть в інфобокс. Я дякую всім спонсорам. Я вас дуже-дуже всіх люблю. І спонсорів, і глядачів, і всіх, хто коментує, хто підтримує, хто поруч зі мною, точніше, хто за допомогою YouTube-каналу «Невгомовна Монро» продовжує вірити в красоту, в добро, в радість і щастя. Тримаємося! Друзі, щоб ви розуміли, я забула, що обіцяла продегустувати, як ведуть себе аромати через там, добу. Тому пройшло дві доби. І коли я вже змонтувала першу частину відео, я згадала назву цього кольору. Це ж пряжене молоко або вершкове масло. Нюхаємо. О, так, світло тут. Поїхали. Боже, який приємний аромат. Я вже не пам'ятаю, що куди наносила, але тут точно ж Molinar. Такий ледве-ледве чутний. Але є. Чекайте, може з цього боку. Угу. Боже, такий тонкий квітково-мускусний. Другий рукав. Ой. Така деревина, я згадала. Тут точно. Чи я наносила острови? Там був османтус. А тут? А тут? Такий сандал, да. Приємна така деревина. Ну, такий тонкий аромат залишився. Давайте продегустуємо ці яких арабські аромати, да? Дівчата, привіт. У мене на балкончику є шафа. Треба знову прибрати ці коробки. От я, коли приїжджала в цю квартиру, вибачте, що не по темі, планувала, що в мене буде балкончик, я буду виходити сюди і пити каву, спостерігаючи, що відбувається за вікном. Зараз все забито. Тут шафа.
Теж одежа, одежа, одежа. Якось зроблю відео. От відкрила і одразу аромат рюш бакари. Такі сюліки нюхаю. Ох, інтенс. Дуже інтенс аромат. Я зробила два пріски. Ну, не руж, я руж бакара. Я впевнена на 80, якщо 90% не знають, як пахне руж бакара. Друзі, треба знати такі культові аромати, можна сказати, ну, знакові в історії парфюмерії сучасній. Тому, ну, хоча б від Лівантик собі купити там 2 мл. Так, це буде дорого, тому що аромат коштовний, але треба знати, як от як пахне руж бакара для того, щоб бути освіченою сучасною людиною. Хотіла одним дублем все це зняти, а тепер прийдеться монтувати, щоб вирізати цей шматок. Так, тут в нас ханімун. Клас. Такий муску, знаєте, фруктовий. Ну, на рахунок стійкості арабська парфюмерія в даному випадку більш стійка. Це все відносно, мої дорогі. Це просто такий, ну, я б сказала, фан. На рахунок стійкості все залежить від якості сировини. Ну і від самої композиції. Все, до зустрічі. Побачимось. Люблю.